Бюджетні війни у Сполучених Штатах. Білий Дім презентував і направив Конгресу кошторис країни на 2025 рік, передбачивши в ньому понад 60 мільярдів доларів на допомогу Україні. Утім, конгресмени-республіканці, які, як відомо, не поспішають ухвалити пакет допомоги на нинішній рік, пакет 2025-го сприйняли негативно, заявивши, що той не має шансів. Що ж не так і на якій стадії українське питання, у ситуації розбирався наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Конгрес ніяк не може остаточно затвердити бюджет поточного року. Все ухвалюють тимчасові рішення. Білий Дім вже намагається продавити кошторис 2025-го. В ньому прописані схожі цифри, що і зараз у пакеті, який прийняв Сенат. 61,5 мільярд Україні, більше 14 Ізраїлю, 1,5 мільярди на стримування Кремля по всьому світу, а ще додаткові 500 мільярда для Києва розписані окремо. І це не просто військова чи економічна допомога, а кошти цільові. Половина суми на підтримку реформ і зміцнення енергетики, 66 мільйонів доларів на розмінування. Щодо додаткового фінансування та бюджетної підтримки України, ми дуже раді, що після бурхливих дебатів Європейський Союз зміг домовитися про пакет на 50 мільярдів євро для підтримки України на період із 2024 по 2027 роки. І впевнена, що американський Конгрес також ухвалить мудре рішення. Нас підбадьорює той факт, що фінансовий пакет було прийнято з такою великою перевагою в Сенаті. І ми з нетерпінням чекаємо швидких дій Палати представників. Але на швидкість все ж розраховувати не доводиться. Ключові республіканці у Нижній Палаті вже розкритикували проєкт бюджету, заявивши, у цього варіанту немає шансів бути проголосованим. Це саме дослівно. Говорили вже і про 95-мільярдний пакет для трьох союзників Америки, в якому і українські гроші. Натомість, і це новий поворот, спікер Джонсон і близькі до нього законодавці працюють над альтернативою – власним пакетом. Про нього відомо поки небагато, це поки плани. І республіканці збираються почати розгляд, як тільки розберуться із черговим законопроектом про бюджет самої Америки. Тобто, ближче до 20-х чисел березня. Але це, на жаль, означатиме, що питання знову забуксує аж до квітня. Бо наприкінці місяця у конгресовому розкладі знову двотижневі канікули. Що Сполучені Штати мають підтримувати Україну, це ж не благодійність. Коли ми відстоюємо право України на існування, вимагаючи від Росії забрати війська, ми робимо це в наших національних інтересах. Є правила і принципи, на яких базується процвітання та безпека американців та інших людей по всьому світу. У наших власних інтересах не допустити порушення цих правил. Ми зараз перебуваємо на переломній точці, і, як сказав президент Байден, світ спостерігає. За тим, що відбувається в Україні, спостерігають і друзі, і вороги. І я дуже впевнена, що Сполучені Штати й надалі чинитимуть правильно. А поки в тому, що це правильно. Конгресменів все ще доводиться переконувати, частина з них вторить Трампу, який запропонував давати гроші партнерам лише в кредит. При цьому російські активи, заарештовані урядом США через санкції, використати як заставу. Адміністрація Байдена проти обох варіантів. Пакет має бути безоплатним, російські гроші передані Україні. Тільки спільний із ЄС механізм потрібен. Так само, як і безпекові гарантії, які вже влітку обговорюватиме Вашингтонський саміт НАТО. Ми дуже чітко даємо зрозуміти, ми бачимо майбутнє України в НАТО. І ми разом з усіма іншими союзниками по Альянсу будемо дуже тісно співпрацювати з Україною, щоб вони були готові діяти так швидко, як тільки можливо. Це діяти поки не передбачає прямого запрошення до членства. Але, і я чую це від багатьох провідних американських дипломатів, вони рекомендують Білому Дому просто на саміті відкрити офіційні переговори з Україною щодо вступу. А ще радять формально визначити, що ціль Вашингтона не просто допомогти вистояти, а саме перемога України. Тоді, сподіваються, і Конгрес діятиме по-іншому.
Ціль нашої політики полягає в тому, щоб Україна могла виграти війну. Не Україна її почала. Очевидно, що це війна, яку Кремль нав'язав суверенній країні. І в наших власних інтересах забезпечити перемогу України у цій війні. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».